У президентському пулі політичного серіалу «Велика деолігархізація» працює не тільки Олександр Бондаренко, один із фіналістів конкурсу на посаду прес-секретаря Володимира Зеленського. Нагадаю, що цей конкурс виграв ще один наш колега Сергій Никифоров. До президентської команди «Великої деолігархізації» також входить Юлія Мендель, колишня речниця президента Зеленського, яка і сьогодні залишається з ним поруч. Ось про що Юлія розмірковує цього тижня. Пряма мова. Нові майдани, нові банани. Соцмережі знову качають. На носі осінь, а відтак пора розповідати про нові майдани. Тарифні чи проти формули Штайнмаєра, в цілому помітьте, причина для протестів вже давно не має значення. Заклики йти на майдан з будь-якого приводу перетворилися на політичні змагання зі спортивним присмаком. Ось і зараз, як тільки СБУ затримала членів радикального нацкорпусу, який лідер одразу пояснив усе зачисткою патріотів перед осінніми майданами. Як легко сьогодні відмазатися від будь-якого злочину, звинуватити владу в соціальних проблемах і страху перед великими патріотами, які відстояли справжній Євромайдан. Так, наче це автоматично дає право недоторканності на все життя. У ту саму дудку грають партії, що підтримують проросійські позиції, накручуючи своїми заявами людей на депресивні настрої восени про, цитую, «катастрофічну бідність» істочними датами протестів. Цікаво, чи самі вони знають, що таке бідність? Високі тарифи – традиційно успішна тема. Легко, просто, результативно. Однак, чи потрібна нам ще одна революція, щоб збудувати сильну та успішну Україну? Чи віримо ми, наприклад, що гурт молодих, радикально налаштованих хлопців, які вигукують патріотичні гасла, зможе щось змінити у владі? Що на кривавих закликах ми зможемо побудувати державу, в якій кожному з нас захочеться жити? Революція завжди веде до економічного колапсу. Завжди. А згадайте, скільки було проведено мітингів за останні роки, організованих штучно і скликаних маніпулятивно, коли невідомі особи намагалися розгойдувати і так нестабільні державні інститути, нівелюючи цінності Майдану і фактично підтримуючи наративи Росії. Такі протести не лише дискредитують ідеї вже сучасної історії незалежної України, а й оголюють запущені глибинні проблеми. А на ці проблеми впливає прямо дезінформація. Україна ж у цьому плані експериментальний майданчик. І не лише для ворогів зовні, а й для тих, хто грає роль радикальних патріотів сьогодні, вливаючи колосальні гроші у свій політичний піар на руйнуванні іміджу влади тисячами фейків. Дезінформацією всередині країни такі політики фактично повторюють те саме, що й Росія, яка запустила щупальці пропаганди по всьому світові. Кому таке вигідно? Відповідь одна – ворогам. Якщо ми хочемо бути вільними і мати свободу слова, мусимо зерно відділити від полови, а тих, хто любить країну, від її любителів псевдопатріотів. Тверезий погляд на радикалів – це не відсутність патріотизму, а необхідність. Будь-яка нація потребує героїв, але ними теж треба вчитися ставати. Герої підносять на п'єдестал цінності, а не свою політичну кар'єру. Поки ростуть такі кар'єри, а політики стають популярнішими, ми з вами розплачуємося іміджем на світовій арені. Адже заклики виходити на майдани вже просто перетворюють нас для цивілізованого світу на бананову республіку, яка ніяк не може почати будувати свою державу.